Українські переселенці сприяють щорічному зростанню ВВП інших держав. У Польщі, Чехії та Естонії йдеться про 1,2%. Такі дані наводить Організація з економічної співпраці та розвитку. За прогнозами Oxford Economics, ВВП Польщі до 2030 року зросте на 2%. До 2050-го на 2,9% за умови, що українські біженці залишаться в країні і буде приріст робочої сили. Однак деякі з громадян України стикаються із недобросовісними польськими роботодавцями, а відтак лишаються законного заробітку. Основна причина цього – незнання своїх прав, каже експертка з працевлаштування і легалізації перебування у Польщі Святослава Некорович-Мендель. За її словами, працедавець не має права взяти на роботу іноземця без підписання угоди про співпрацю. В Польщі є умова опраці, умова злицення, умова оділу і B2B. Це теж дуже популярна форма. Умова праці – це трудовий договір, це він підпорядковується трудовому кодексу. Тобто він дає працівнику найбільше можливостей, найбільше прав, найбільший захист. Умова злицення і умова оділу – це два договори, які регулюються цивільним кодексом. А це означає, що все, що між сторонами, є певна автономія. Але що робити, якщо трудової умови немає? Просимо Святославу прокоментувати одну із ситуацій, яка сталася у польській столиці із українськими працівниками і описана на сторінці спільноти українців у Варшаві. Власники ресторану не оформили робітників офіційно і після першої зарплатні перестали їм платити. Через 3 місяці люди були змушені звільнитися, нічого так і не отримавши. Святослава Некорович-Мендель наголошує, якщо працівник погоджується працювати без договору, він повинен збирати докази своєї праці. Часто в таких ситуаціях відбувається, що працівник має години розписані. І оригінали ви не віддаєте роботодавцю, або маєте 2 оригінали, тобто і комусь віддаєте, а копію лишаєте в себе. Або ви також робите таку ситуацію, що робите фотографії, збираєте смс-и, телеграми, де роботодавець з вами переписується. Однак буває і так, що попри докази та трудову угоду, роботодавець все одно не платить. Сергій Миколаєв, скульптор і будівельник, працює у Варшаві вже більше 25 років. У квітні чоловік завершив роботу над об'єктом згідно всіх планів і схем, які були прописані у договорі. Але замовник попросив дещо змінити, і Сергій пішов йому назустріч. Окей, добре. Наша репутація для нас важлива. Доложили свій матеріал, зробили, повиводили все так, як має бути. Прийшов замовник, як окей, коли розрахуємося? Ми не розрахуємося. Питання чому? Бо ви терміни не дотримали. Те, що тобі не заплатять за роботу, ризик №1 у будівництві, каже Сергій. З такими ситуаціями він стикається не вперше, і це не залежить від того, знає людина свої права чи ні. У такому випадку головне – мати договір, з яким можна сміливо йти до суду, або ж надавати розголос у справі через соцмережі. Чи пробуємо через суд вибивати, але це дуже довго тягнеться, а ну, вибивається. Часами бувають квота, наприклад, на виконання там невелика, 1000-1200 злотих, то часами просто рукою махнеться і не хочеться. Але потім просто в медіах, в соціал-медіах розповідається, що був такий замовник, прошу уникати. І це якось так трохи спрацьовує, але теж не завжди. Не боятися йти до суду закликає і Святослава Некорович-Мендель. Навіть проголошення своїх намірів може змінити ставлення працедавця, і він спробує все залагодити до судового засідання. Часто, каже експертка, наші співвітчизники бояться звертатися в суд через незнання мови чи відсутність грошей. Втім, у Польщі українці можуть скористатися послугами безкоштовного адвоката. Вони працюють у центрах допомоги біженцям майже у кожному місті.